Вітаю. Я виконую завдання вже з грудня місяця в охороні Бахмута. Які задачі виконуємо, то це вже військова таємниця. А чого ви рішили зупинитися, розкажіть? Тому що поважаю Петра Олексійовича як політика, як екс-президента і за те, що він робить для Збройних сил зараз України. За його порядочність, за його серйозне відношення до того, що він робить. Настрій бойовий, настрій контролірований і бажання військовослужбовців вигнати клятого ворога, цього рашиста, орка з терен нашої країни. Все, дякую. Спасибі, друзі. Спасибі. Комбату вітання від мене. Дякую. Обов'язково сьогодні ж передайте. Вітаю. Український патріархат. У 69-му вас Шевченка закінчує. Дуже дякую. Подякували вам. Я вам така яра прихильниця. А ви з Дружківки, так? Да? І ви тут живете? Так, ми тут проживаємо. Нікуди не їхали. І не здамо, дружки. Не здамо, не здамо. Я поставлю наше фото на мою сторінку, побачите на фейсі. Бережіть себе і енергії вам, і здоров'я. Дуже дякую. І Донеччина – це Україна. Супер, не відпускають вас, ну що ж це таке? Радий, дай Бог вам здоров'я. Гарні. Дякую, дуже радий бачити. Побачили. Дякую. Радий бачити. Добре. Добре. Дякую. Спасибі. Радий бачити вас. Вітаю. До речі, я хотів тебе з днем народження привітати і щось не визвонив. Так що, ти знаєш, день народження – це не новий рік. Ти його за один день не відсвяткуєш. Так що можна вітати цілий рік. Приймай самоката, заводь. Переконаємося, що працює. Ну все. Приймай. Дякуємо. Все, давай, друже.